На співочому полі така дивовижна аура, що, здається, співають навіть рослини. Вітаю, з вами програма «Ландшафтний бум» і я, її ведуча, Майя Давидова. Одне з найрозкішніших шоу цього року на співочому полі було присвячено круглій даті – 25-річчю українсько-японської дружби, про що і свідчить арабеска ієрогліф «Йоові» – «Дружба» під пагодою вибраної квітучої сакури. Інсталяцію Дніпровського району також прикрашає жовто-гаряча каркасна клумба з чорнобривців, яка символізує народний герб Японії та імператорську печатку – жовту хризантему. Кожний район Києва представив на розсуд публіки своє бачення японського стилю в ландшафті, адже і експозиція так і називається – «Японія очима України». Перш ніж проекти втілили в життя, їх детально аналізували з експертом з Японії. Готуючись до створення даної виставки, нам влаштували спеціально, влаштували зустріч з японським архітектором Сіро Накані, який в Києві проєктував парк Кіото. Ми мали змогу безпосередньо порадитись з ним по кожному макету створення, так як нас в першу чергу хвилювали такі питання автентичності чайного будиночку, місточка, арки, ліхтарика. Чи правильно, щоб ми використовували саме правильні, ми переживали з приводу різниці китайсько-японського створення саду так само. Також в даній виставці ми використовували каменю багато. З цього приводу ми так само радилися. Від початку на меті ніхто не ставив створити суто японський сад. Йшлося насамперед про стилізацію та відтворення символів. Для реалізації задумів дизайнери застосували найрізноманітніші прийоми і зображувальні засоби. Автори проєктів будь-що прагнули втілити свої ідеї, використовуючи рослини лише вітчизняних розсадників, щоб насамперед підтримати українські підприємства і не виходити за рамки бюджету. Ти зазначив, що традиції виставки квітів на співочому полі – це використання однорічних квітів. По-перше, через те, що в нас декілька разів на рік змінюється експозиція, а по-друге, всі композиції створені за рахунок власних сил, тобто на кожному комунальному районному підприємстві вирощуються в парниках ці квіти. Тому зазначаємо, що це не є відтворення японського саду безпосередньо, це за допомогою однорічних квітів створення експозиції, які в собі мають певні елементи японської культури, такі як малі архітектурні форми, пагода, чайний будиночок, ліхтарик, місточки, так само і символічні певні елементи, як хризантема, японський прапор, іниянь, рибки кої. Так і з'явився українсько-японський мікс – хризантема з чорнобривців і сакура з петуні. Дизайнери винайшли дотепний спосіб, як зобразити сакуру, яка на момент проведення виставки вже давно б відцвіла. Вони зварили металеву конструкцію у формі дерева з гілками, на яких зафіксовані держаки для квіткових контейнерів. В них розмістили десятки горщиків з петуніями, створивши квітуче дерево. Це дерево, яке... как сакура натуральная стоит, я вообще-то подумала сразу сакура. Но, я же говорю, очень красиво сделано. Умницы люди, которые сделали этот ландшафт. Это было прекрасно. Авторитетні експерти з японських садів, можливо, і не в захваті від такого експерименту. Однак пересічні відвідувачі, здебільшого відкриті до доброї іронії та веселих винаходів, тож оригінальна ідея їм переважно сподобалась. Важко добрати слів, щоб описати враження від проєкту майстрів Оболонського району, які створили японський чайний садок. Композиція справляє дуже світле, оптимістичне враження і насамперед завдяки кольоровій гамі. Із зеленого переважають салатни та лимони, які у поєднанні із насиченою зеленню самшитів і ніваки ще яскравіше виграють у сонячних променях. Ідеально гармонують салатним колеосом білі і рожеві петунії, а для контрасту їх де-інде легкими штрихами підбивають бордові бегонії. Дерев'яні елементи – чайний будиночок, місток, а також бамбукова огорожа – одного і того ж світлого пісочного кольору. Підтримує цю гаму і кам'яний ліхтарик.
Відсипка, що символізує воду, також світло-сірого кольору. Тому, дивлячись на цей садочок, навіть похмурої погоди, мимоволі виникає веселий настрій і таке враження, ніби на майданчику завжди світить сонце. Цей проєкт більше схожий на театральні декорації для доброї казки. І хоч він далекий від лаконізму японських садів, однак передає незабутні враження від спілкування із самими японцями, завжди такими привітними, усміхненими і доброзичливими. Зовсім інакше виглядає сусідній чайний садочок, хоча в ньому є такий самий набір елементів – павільйон, місток, бонсай. Є тут і сакура. Вона, як і в проєкті Оболонського району, теж символічна, однак це вже живий гобелен, гаптований бегоніями. Якщо композиція Оболонського району нагадує картини імпресіоністів, то ця робота більше схожа на каліграфічний ієрогліф. Білий, відтінки сірого, коричневий і червоний, кольорова гама з одного боку лаконічна, з іншого – виразна, за рахунок контрасту. Ефекти додають і контрасти фактур – каменю і ялівця, дерева і кам'яної відсипки. Гармонійна композиція, в центрі якої будиночок, спонукає до утихомирення і ханамі – японської національної традиції милування квітами. Усі елементи ландшафтного дизайну розташовано на білому прямокутному майданчику з червоним колом із бегоні всередині, що символізує прапор Японії – країни з традиціями в серці. Дивлячись на охайні, буквально вилизані композиції, мимоволі в пам'яті виринає образ японця-трударя, який терпляче і скрупульозно малює хвилі з піску у філософському саду або формує бонсай. Це надзвичайно працьовита нація. Японців уряд навіть змушує відпочивати. І все ж в середньому щорічна відпустка японця триває лише 9 днів. А праця в саду для мешканця острівної держави – це естетичне задоволення, засноване на філософії єднання людини з природою. Втім, як і для більшості інших людей, якщо, звичайно, не падати на городі від перевтоми. Отже, давайте дозволимо собі невеличкий відступ від теми японських садів і поміркуємо, що корисного дарує нам дача і як поводитись, аби собі не зашкодити. Психологи стверджують, що робота в саду поліпшує самопочуття, як фізичне, так і психічне, оскільки саме спілкування з природою заспокоює емоційно. Вона позитивно впливає на будь-кого, незалежно від віку, а надто корисна для тих, хто працює в офісах, закритих приміщеннях, переживає постійне емоційне навантаження або тривалий час перебуває у стані стресу. Для таких людей навіть саме споглядання краси природи приносить користь, заспокоює нервову систему і поліпшує емоційний стан. Крім того, від рутинних проблем відволікає неважка фізична праця, догляд за квітами, косіння газону, збір врожаю. Водночас, працюючи на ділянці, не варто себе перевантажувати фізично, інакше переваги з'їдуть на нівець. Особливо мають дотримуватися режиму навантажень люди літнього віку. Працюючи лопатою, сапкою чи вилами, доводиться згинатися, в результаті чого навантаження на хребет розподіляється нерівномірно і можливі болі в спині, невралгії. Тож інструмент має бути з держаком достатньої довжини. Часто і тривали сидіння навпочіпки небезпечне варикозним розширенням вен, порушенням в органах малого тазу. Тому такий вид робіт ліпше виконувати навколішки, підклавши під коліна спеціальний килимок для садових робіт. Не можна також довго працювати, нахиляючись головою вниз. Це спровокує підвищення тиску. Зазвичай садочки у японців, тим більше приватні, дуже маленькі, через брак землі. Адже 70% території країни – це гірська місцевість, непридатна для землеробства. Тому кожний метр саду, будь то майданчик при монастирі, де зазвичай влаштовують філософські сади, або невеличкий так званий чайний сад, планується дуже ретельно.
Своє бачення саду чайної церемонії представили українські дизайнери і на співочому полі. Ритму композиції задають ширми фусума – традиційний елемент в японському інтер'єрі. Зазвичай це дерев'яні рами з обох боків обклеєні цупким папером. Фусума нерідко декорують різними зображеннями. В даному випадку це силуети японок, які проводять чайну церемонію. Їх також відтворили за допомогою іншого виду національного мистецтва – дзяньджі – вирізання з паперу. Воно прийшло в Японію з Китаю у 7 столітті і потім стало підкоряти інші країни. Спочатку Персію, потім через Туреччину шовковим шляхом дійшло до Європи, а там і до Америки. В центрі композиції ми бачимо ще один традиційний елемент ландшафтного дизайну – місячні ворота. В них, як у рамі, відображуються картини живої природи, а на передньому плані композицію зигзагом перетинає покрокова стежка, підбита живим гобеленом мальовничої гілки сакури, гаптованої бегоніями. Після такого екскурсу, який нам влаштували на співочому полі, важко не стати фанатом японської культури. З вами була Майя Давидова і програма «Ландшафтний бум» на телеканалі «Дача».